той, хто володіє інформацією, володіє світом, але все частіше нам зустрічаються фейки, які потрібно руйнувати. Так, як це робить вона, не робить ніхто. Цікаво, якісно, з пруфами, так, як це потрібно. Про роботу з відео та знищення фейків ми поговоримо на дивані з Анжелікою Ковальовою. Анжеліка, іди до мене. Іди до мене, радий бачити тебе сьогодні. Взаємно. Яскрава, на мотику приїхала. Всі поруч, всі знімають, як настрій. Ну, трошки хвилююсь, але добрий. Ну, я так думаю, що телеканал «Рудана» та ця студія – це щось, мені здається, знайоме. Не рідненьке. Все-таки рідненьке. Працювала? Так, режисером монтажу. В якому році? Ой, до 16-го року. До 16-го року. Я пам'ятаю тебе на каналі, але це був час, коли ми знімали апгрейд. В 16-му році саме так, було. Точно, так. А потім вже був диван, але, на жаль, без тебе. Так. Є пропозиція трішки з тобою поспілкуватися, трішки подивитися відео і поговорити про тебе та про те, як знищуються фейки. Давай розпочнемо з промо. Огонь, поїхали, друзі, увага на екран. Анжеліка Ковальова – режисер монтажу, балансує між дитячим ютубом, розважальним контентом та розбором фейків і російської пропаганди у TikTok. Крім того, щаслива власниця 6 котиків та 2 собак. Мрії – збудувати стіну від скажених сусідів, мати власний притулок для бездомних тваринок і написати книгу «Тисяча та один спосіб вижити в будь-якій ситуації». Ну, слухай, цікаво було подивитися і... Що за книга? «Тисяча і один спосіб вижити в якій ситуації?» В будь-якій. В будь-якій ситуації. А чому саме про це написати книгу? Тому що, мені здається, за 28 років мені вже є про що розповісти людям, адже народилася якось і в 90-ті складні. Потім наше покоління пережило і одну революцію, і другу революцію, після чого була в мене і операція і на голові, і складне лікування. Зараз ми пережили пандемію, а тепер і війну. Ну, і мені здається, це якби ще не кінець. І це дійсно, це просто такий мемуар, і можна цілий посівник просто робити, що по алфавіту, якщо ви там опинились в такій ситуації, просто перелістувати так, і інструкція, що робити. Ну, це все з власного досвіду. Так, так, з гумором, але я думаю, це буде цікаво. Такий user experience. Так, так. Так? Слухай, ну давайся про професійне, а вже потім про TikTok, соціальні мережі і так далі. Бачив, що займаєшся відеопродакшн, монтаж і так далі. Як давно ти цим займаєшся? Ну, по-перше, незвично дивитись на відео, яке змонтував не ти, а хтось про тебе змонтував. А по-друге, ну, відео... Зачекай, як воно тобі? Круто, дуже круто. Ромчику, все нормально. Дуже круто. А так, займаюся... Вперше в школі почала цим займатися, коли мені подарували ще Olympus, це цифрова камера, маленькі такі. І почала знімати, не так фотографувати, як саме знімати і монтувати. Можливо, хтось ще пам'ятає. Медіа, Windows Media... Плеєр? Навіть не плеєр, а... Мувімейкер. Мувімейкер, точно! Це ж мій час, розумієш? Так. Олди на місці, я скажу тобі. І починала з нього, і так поступово ускладнювала програми. І навіть відео, яке я знімала своїх однокласників, його підійшов на випускному оператор, який знімав наш випускний, і попрохав скинути це відео, і потім додав до випускного. Ну, а гонораром поділився? Ні. Ну, це ж все інтелектуальна власність, мені здається. Ну, нам це як пам'ять була, мені, людині, яка непрофесійно цим займається, було якби приємно. Декілька було нагород, коли в школі приймали участь у різних конкурсах по зйомці. А після цього почала вже якось перетворювати це хобі в роботу, і якось так пішло. Ти працювала на Рудані, монтувала які саме програми, пам'ятаєш? Коли я прийшла, я спочатку була на новинах, монтувала новини, а потім мене поставили монтувати авторські програми. Це були прості історії, це були книжкіно, фільм про Чорнобиль, жіноча програма,
з рудою, вітою, світличною дівчиною? Цікаво. Я не знаю, мене не питай. Так, хлопці, хто знає? Хто знає, що про дівчат? Про дівчат. Зрозумів. А потім прийшла на дитячий Ютуб. Чи все це було одночасно? І чому саме туди? Дитячий це спочатку була як підробітка, тобто брала деякі замовлення. Але пішла я не по своїй волі, бо тоді в мене були проблеми зі здоров'ям, і я опинилась в ситуації, що я залишилась повністю якби без роботи. І в мене не було можливості рік кудись влаштуватись. Я не мала змогу. І тоді мені треба було щось думати. І я почала якось поглиблюватись в дитячий контент. А чому? Багато хто знімає. Це стабільно, регулярно. На той момент це було нескладно. Я якось думаю, ну трошки попрацюю на цьому, а потім далі буду дивитись. Але все настільки завернулося, що наразі я працюю з каналами дитячими багатомільйонниками. Найбільший, здається, наразі 17 мільйонів у них не переглядів, а підписників. І все, і якось пішло в дитячий, звертаються саме дитячий, і вже ускладнюється. Тобто це не просто так щось зліпив, а якісь круті футажі, ефекти. І тепер якось... Ну, а як ситуація з дитячим Ютубом в Україні? В Україні є з України. Оцей канал 17 мільйонів, вони з Києва. Вони з Києва, це наші. І про що вони знімають? Повністю дитячий контент. Тобто, наприклад, нещодавно вийшло відео «Багатий, бідний». Тобто, дівчина, яка багата, вся в сукні, принцеса, одягає корону і все. І тут же показують дівчину бідну, але з цієї сторони, що нічого, що в мене немає яскравої сукні. Я можу зі своєю фантазією вигадати будь-що. І вона робить з картону шикарну сукню і на рівні з багатою дівчиною. І так деякі елементи. Ну, а що зараз залітає в українському Ютубі? Адже, давай про дітей. У мене ж також є там Ліза, яка дивиться там постійно якихось там Мілскелів, там Амогуси і так далі. Є таке. Слухай, ну, а взагалі, ти слідкуєш за тим, що є трендовим зараз і в дитячому Ютубі, і в українському вже в дорослому? Ну, стосовно дитячого неможливо не слідкувати, тому що як тільки з'являється тренд, сценаристи пишуть цей сценарій, а ти монтуєш його. І одразу, якщо десь щось вистрілює, тобі просто приходить це в роботу. Наразі намагаються щось один одного повторювати, що де залетіло, що увірвалось в тренд, але робити це на крок краще, тобто щось доповнювати від себе. Дуже рідко, коли, наприклад, український YouTube знімає, дитячий YouTube знімає щось від себе. Загалом це повторювання, але якось доповнення. Або ж взяли тему, яка залетіла в тренд, але трошки її переграли на свій лад. На свій лад. Угу. Зрозумів. Давай про інші соціальні мережі. Зараз з'явилися рілси в інсті, тік-ток. Ми на ньому зупинимось ще більш детально, трошки пізніше. Зараз що з рілс відбувається? Чи потрібно, наприклад, людям, які є умовними блогерами, більше туди свої сили направляти? Адже мені казали, що за відеоконтент майбутнє взагалі всіх соціальних мереж. Не фоточки, а саме відео. Що ти скажеш про це? Ну, знову ж, це моя думка. Ні, обов'язково ми слухаємо тебе як експерта. Мені здається, Інстаграм, він більше все ж таки для фотомережі на даний випадок. Він намагається копіювати TikTok, щось там додавати, рілси. Але ну, це буде певний час, поки він вирівняється. Наразі Інстаграм я розцінюю як більше платформа для реклама свого товару, чи як фотощоденник, реклама своєї особистості. А більше відео для відео – це YouTube, там також є шорти і все ж таки TikTok. Можливо, в майбутньому Instagram також наздожене їх. Ну, а на твій погляд, ну, знову ж таки, порада від професіонала, від експерта, яка соцмережа більше підходить для людей з віком 30+. Просто я чому питаю, адже там я колись намагався знімати якісь там тіктоки, і ну не дуже в мене це виходило, адже я розумію, що ті, хто знімають, вони молоді, вони такі всі гарнюнькі, я начебто, ну,
також більш-менш виглядаю непогано. Але трішки не моя тема. Що б ти могла б мені порекомендувати? Ну, знову ж, я якби ось скоро також буду категорія 30, тому я ніколи не думала, що я буду знімати в TikTok. Але тим не менше я знайшла свою аудиторію. І мені здається, немає віку, адже взяти в Інстаграмі є взагалі дівчина знімає свою бабусю. Взяти в TikTok також є ще люди, які вже похилого віку, навіть не 30, а похилого віку. Але TikTok і соцмережі – це не обов'язково пострибати, покривлятися і все. Деякі знаходять як інформативно. Тобто я бачила, ведуть сторінки і дуже багато підписників у людини, яка дивиться на світ через мікроскоп. Інша людина, яка ділиться якимось хімічними лайфхаками. І вони якби знаходять свою аудиторію, неважливо, скільки їм. Зрозумію. В мене є ще шанси щось зробити такого, що буде цікаво багатомільйонній аудиторії. Хотів запитати про технічну саме складову роботи режисера монтажу. Для TikTok-у, для Ютубу, дитячого та звичайного. А на що краще знімати? Професійні якісь камери чи достатньо телефону? І в чому ти монтуєш? Стосовно на що знімати усі свої відео, я знімаю на телефон. І навіть коли я знімала друзям відео, я також використовувала телефон. І для соцмереж він виконує просто, ну, реально виконує ці функції, його достатньо. А якщо ж ми кажемо вже про YouTube, дитячий YouTube, то там вже телефоном якби трошки не обійдешся. Там треба докупати освітлення, треба докупати більш серйозну камеру. Але для соцмереж, мені здається, телефон, нормальна камера, якби його з головою вистачить. Ну, я вже ж подумати про освітлення, мені здається, в будь-якому випадку, бо без цього нікуди. Освітлення в нашій студії підходить. Шикарне просто. Ти вперше в якості гостя програми? Чи вже була на дивані, чи в іншому проєкті? Я колись була у цю програму про дівчат, коли монтувала. Ми робили новорічний сюжет, і там кожен, хто приймає участь у цій програмі, могли сказати якісь слова, там побажання, і ось тоді якби була в цій студії. Зараз вже будемо підходити поближче до TikTok, до твоїх відосів, але я хотів би особисте питання тобі поставити. Для тебе що більше подобається, що імпонує тобі бути в кадрі, знімати себе, твої певні там думки щодо тих чи інших питань, чи все-таки бути поза кадром і своїм досвідом, тим, що ти вмієш робити, саме передавати настрій, який потрібен замовнику? Чесно, спокійніше поза кадром. Коли ти покомандував, що ти хочеш, отримав матеріал і вже його монтуєш. А ось бути в кадрі, ну, коли вдома знімаєш, ще нормально, а коли десь отак в студії, то трошки є таке хвилювання. Хвилювання. Угу. Ну, слухай, ну, знаєш, що є відоси, які потрапляють в реки, вони залітають до TikTok-у. Один з них ми сьогодні подивимось. Мені здається, там більше 1 мільйона переглядів. Так? Так. Просто я не знаю, що відчуває людина, яка відзняла відос і отримала 1 мільйон переглядів. У мене там мої відоси, там 5 тисяч переглядів, і це таке, ого, непогано, непогано. Просто цікаво, ти очікувала, що буде саме стільки переглядів, чи як це відбулося? Та ніхто, якби це не можна просто очікувати, бо ти знімаєш, ти розумієш, що так, ну, буде якась аудиторія, яка це побачить, але коли воно залітає в рекомендації, ти оновлюєш сторінку, і там просто по тисячі, по декілька тисяч переглядів за одне оновлення, і ти такий, вау. Але що найцікавіше, це одразу читати коментарі, бо коли такий охват, це не лише твоя аудиторія, але й люди, які, можливо, там хейт якийсь чи ще щось. Ми про дискусії. Це поговоримо обов'язково. Ми так, ну оце от цікаво, дійсно. Більше, ніж спостерігати за тим, як зростає кількість переглядів, цікаво читати ті коменти, що залишаються. Так, реакція, бо перегляди, ну, це число. Це приємно, але це просто число. А ось коментарі – це вже, якби, відгук, живий відгук. Давай зараз подивимось той відос, який залетів. Наскільки там, ти пам'ятаєш точно? 1 мільйон з чимось. Мені здається, 1,2 мільйони
1 200 000 переглядів. Нічого собі, я про таке можу тільки мріяти, але там багато в тебе таких відосів, які там збирають там і по 300 000, і по 200 000 переглядів. Тож, шановні глядачі, давайте подивимось відос, який увірвався в тренди саме Тік-Току. Він коротенький, там на хвилинку з чимось. Я гадаю, що ми можемо дозволити в рамках дивану, культ фронту, подивитися його в ефірі нашого каналу. Тож, друзі, прошу увага на екран. Береже Господь того, хто придумав інтернет, та людей, які усе знімають і зливають в соцмережі. Пам'ятаєш, що це гойда? Гойда! Боже! Я спочатку подумала, тобто на концерт, який підтримує анексію українських територій, зібрали стільки людей і усі радісно кричать «Гойда!», але мені допоміг інтернет. Що це, масовочка? Це ж було вже. Але то ще не все. Давайте візьмемо офіційний фрагмент відео. Правильно це назвати священна війна! Священна війна! З першого погляду нічого дивного. Народ кричить, підтримує, все нормально. Але якщо ми подивимось той самий фрагмент із соцмереж людей, то щось не сходиться. Правильно це назвати священна війна! Священна війна! Потому що... А де ж крик натовпу, радість? Священна війна! Священна війна! Священна війна! Священна війна! Поняли, да? Невже люди настільки підтримували цю промову, що звук натовпу довелося додавати на монтажі? А ось оригінал головного кусочку з Гойда. Гойда! Гойда! А ось той самий кусочок із соцмереж. Гойда! Гойда! Поодинокий Гойда. Сучасна молодь називає цей стан крінжово. Російська пропаганда, ніколи ж такого не було, і от знову. Ні, ну слухай, до того, як я не побачу твій відос, адже я ж підписаний на тебе в Тіктоці, я думаю, що це так і відбувається, що всі там підтримуються, тут така тиша. І що там було чи не було? Слава Україні. Була така історія, так? Ти точно? Просто зараз я не зрозумів це. Мені почулося, чи це так і було насправді? Я спочатку не почула цього, але потім в коментарях почали писати люди, що він, людина там сказала «Слава Україні». І коли я вже почала передивлятися, і дійсно, там в натовпі людина сказала «Слава Україні». У нас залишилося 2 хвилинки. Хотів запитати якраз про фідбек, про тих, хто підтримує, та про хейтерів. Цікава ця історія. Хто твоя аудиторія? Хто конкретно цей відос подивився? Чи є якийсь фідбек з тої сторони, ну, назвімо це, оркостану? А вже ж було. Деякі писали, що оці відео, які відзняти, там відрізняється сцена, це в іншому місці. Але навіть якщо це була трансляція в іншому місці, коли йде трансляція футболу чи якогось матчу, ми все одно слухаємо і чуємо натовп, а там просто його немає. Також починають щось писати на шталкт, а у вас що, а у вас як, а от у вас війна, у нас все спокійно. Ну, тобто багато чого, але... Деякі навіть відео записували. Була одна людина, Маріна Мемс, от в мене завжди з нею була така невеличка перепалка, але потім все це закінчується тим, що ці акаунти блокують. Угу. Слухай, наш сьогоднішній ефір, можливо, якісь кадри потрапляться до наступного TikTok? Та вже ж! Ну, тут точно. Можливо, я стану зіркою, маю на це надію. Слухай, ну, я хочу, щоб ти продовжувала займатися тим, що тобі подобається, адже є таке... У нас, у творчих людей, як творче вигорання, щоб цього не було. Нехай твої котини і твої собаки всі-всі-всі тебе мотивують продовжувати. Дякую. Далі. Нехай Україна переможе. Іди, я тебе обійму. Дякую. Це було дуже цікаво. Будемо з тобою боротися проти фейків. І я маю надію на те, що ми з тобою зустрінемось на дивані дуже скоро. Всім кажу, що всіх гостей запрошую на диван після перемоги. Погодишся? Обов'язково. Ну тоді Анжеліка Ковальова сьогодні була поруч зі мною. Перевіряйте інфу, як то кажуть, що була інфа сотка, не менше. Так? Обов'язково. Перевіряти все. Обов'язково. Тож, друзі, скажу слава Україні. Героям слава. Побачимось, почуємось. Бувайте.